Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Розваги скасовані. Уряд ухвалив рішення про карантин вихідного дня. В суботу та неділю працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, транспорт та АЗС. Бізнес проти карантинних вихідних. До всеукраїнської акції протесту приєдналися й дніпровські ресторатори. Новенькі операційні, маніпуляційні та палати. В Кам'янському завершили капітальний ремонт єдиного в місті онковідділення 9-ї лікарні. Сучасна переправа, освітлення та пішохідна зона. На Нікопольщині реконструюють Олексіївський міст, що провалився в травні під вантажівкою. Модерновий фасад, сучасні приміщення для тренувань, професійний інвентар та спеціальне освітлення. В Дніпрі відкрили шестиповерховий спорткомплекс на стадіоні «Олімпійські резерви». Про це та інше більш детально. Карантинні вихідні. Уряд підтримав пропозицію Міністерства охорони здоров'я і сказав «так» карантину вихідного дня. Тому із 0 годин суботи до півночі понеділка в країні працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, в тому числі ветеринарні, громадський транспорт та автозаправки. Але урядовці пообіцяли, для підприємців запровадять програми підтримки. В повній мірі відновимо та розширимо наступні програми підтримки. Це компенсація частини зарплат робітників у зв'язку з простоєм виробництва, виплати на дітей для родин фізичних осіб-підприємців. Разом з торгово-промисловою палатою опрацьовуємо спрощений механізм реалізації форс-мажорних обставин. Продовжує працювати програма доступних кредитів 579, яка дозволяє отримати кредитні канікули для бізнесу. Я розумію, що ця пропозиція від Міністерства охорони здоров'я, вона непопулярна, вона інколи не сприймається деякими людьми. Вона не сприймається, в тому числі, представниками бізнесу. Чому саме ми приймаємо такі непопулярні рішення? Тому що, щоб кожному з вас, шановні українці, всім 38 мільйонам громадян, завжди надавалась медична допомога. Маю право працювати. З таким гаслом в Дніпрі під стінами облдержадміністрації протестували ресторатори. Вони проти карантину вихідного дня. Переконують, дбають про безпеку своїх відвідувачів, а через нові обмеження лише збиткуватимуть. На акції протесту побувала і наша знімальна група. З плакатами, каструлями та ложками майже півтисячі обурених власників та працівників ресторанів і кафе Дніпра вимагають не запроваджувати карантин вихідного дня. Я працюю, я вчився, працюю на кухні, працюю шеф-поваром. В дуже обалденному заведенні, як би. Ну, нас хочуть уничтожити просто. Ізначально. Нас зняли часи. Ви розумієте, це ми втрачаємо дуже багато грошей. За що жити? Ресторатори ще не оговтались від весняного карантину. Відтак ще одного не переживуть, говорить Оксана Гіськова. Не маючи можливості продавати всі день, не маючи можливості мати виручку, все ж таки зобов'язані будуть платити орендні платежі, інші збори, податки, заробітну плату своїм співробітникам тощо. Олена працює в одному з ресторанів Дніпра. Каже, що вони і так дотримувалися карантинних правил, а додаткові обмеження призведуть лише до збитків та безробіття. Ми дезінфіцируємо всі поверхності, всі поміщення, ми ходимо в масках, в перчатках. Дезінфектори стоять на кожному углу, на барах, на входах, в туалетах, везде. Ми єдина отрасль, яка придерживається цих карантинних мір. І менше всього, спосіб заразитися в ресторанах. За правилами карантинних вихідних, кафе та ресторани мають бути закриті від суботи до понеділка. Ми хочемо привлечь увагу к даному вопросу, ограничений, які, на наш взгляд, не зовсім правильно організовані. Ми не проти ограничений карантинних мір або якихось ще процесів, які приостанавливають розпространення коронавірусу. Ми хочемо діалог більше з властями. До протестувальників вийшов голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Ми обираємо між повним локдауном чи частковим. Навіщо це? Якщо два дні буде локдаун, то буде
ланцюг розповсюдження хвороби буде припинений. Тобто ми працюємо на припинення ланцюга. Вимоги дніпровських рестораторів Олександр Бондаренко пообіцяв передати до Кабміну. Під його стінами сьогодні мітингували і столичні підприємці. Втім, уряд, попри протести, вирішив все ж запровадити в Україні карантин вихідного дня. Він почне діяти вже з 14 листопада. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». 366 нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, минулої доби в регіоні найбільшу кількість інфікованих зафіксували в Кривому Розі – 176 та в Дніпрі – 102. В Україні за останню добу хворобу підтвердили у 10 611 людей. За даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, в лікарнях з коронавірусом нині понад 28 тисяч українців. Найбільше хворих у столиці – Одеській, Київській, Львівській та Запорізькій областях. Загалом з початку пандемії інфікувалося майже 490 тисяч українців. Максим Степанов просить при перших симптомах звертатися до сімейних лікарів і не займатися самолікуванням. Нарешті завершили. В Кам'янському відремонтували єдине в місті онкологічне відділення, що в лікарні номер 9. Новенька операційна, маніпуляційні та палати – все розраховане на майже півсотні пацієнтів. Про нові можливості онковідділення більше знає наша Вікторія Вахрушина. У лікарні номер 9 Кам'янського оновили онкологічне відділення. На капітальний ремонт тут чекали понад 30 років. Медики кажуть, тепер мають комфортні умови і для пацієнтів, і для персоналу. За год в відділенні знаходиться більше 1700 больних, робиться більше 350 операцій різного профілю. Оказывается, и ургентная, и плановая помощь пациентам из Днепродзержинской окружающих районов, в принципе, по всем разделам онкологической патологии, которые на сегодняшний день существуют. В онковідділенні відремонтували палати, тепер тут розміщуватимуть по 4 пацієнти. А ще оновили коридори, санвузли та придбали меблі. Реконструювали також і маніпуляційні кімнати. Все зробили менш ніж за 2 місяці. Підрядники кажуть, врахували і побажання пацієнтів. Замінили сантехніку. Сделали манипуляционные все, которые были просто в удручающем состоянии. Туалеты расширили, поставили водонагреватели, поставили душевые кабинки. То есть все для удобства. И самое главное, постарались поиграть немножко с цветами, сделать их более теплыми. Онковідділення вже працює. Перші пацієнти задоволені новими умовами. Відділення хороше, хороший ремонт. Очень хорошие отношения врачей. В міськраді Кам'янського розповідають, за останні 1,5 роки коштом міського бюджету відремонтували 9 відділень в різних лікарнях. Ще 3 відділення зараз знаходяться в капітальному ремонті. Ближайші пару років ми плануємо капітально відремонтувати відділення всіх лікарень нашого міста. В 9-й лікарні планують також зробити капремонт 6-го поверху. А наразі державним коштом оновлюють 1-й поверх хірургічного корпусу. Тут планують облаштувати сучасне приймальне відділення та придбати медичне обладнання для лікування пацієнтів. В місті Кам'янському це 2 лікарні – лікарня скорої медичної допомоги і 9-я лікарня, знаходяться в цьому проєкті. 9-я лікарня отримає максимальний пакет обладнання, який необхідний для оказання інтенсивної допомоги, ургентної допомоги. Тому тут проводиться ремонт, буде поставлено нове діагностичне обладнання. Капітальні роботи тільки стартували. Все завершити планують наступного року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ні пройти, ні проїхати. Розбита дорога та постійні підтоплення. Для місцевих жителів і водіїв, які їздили селянським узвозом, він десятиліттями був справжнім жахом. Вже незабаром все зміниться. Капітальний ремонт автошляху на фініші. Коли планують це завершити, знають журналісти «Відкритого». Постійні підтоплення, суцільне бездоріжжя та справжнісінькі водоспади під час злив. Так ще донедавна жили мешканці на селянському узвозі у Дніпрі. Серед них і пан Сергій, який мешкає тут вже понад 20 років. Розповідає, через погану дорогу та відсутність інфраструктури страждали і водії, і пішоходи. Проте силами місцевих вирішити проблему не вдалося. До 23 роки не було ніякої надіжди. Что когда-нибудь у кого-нибудь дойдут руки до этой улицы. В прошлом году я участвовал вместе с жильцами в строительстве, в ремонте, в частичном ремонте этой дороги.
Вот. Естественно, мы не надеялись сами все сделать. Вот, понимали, что таким образом хотя бы привлечем внимание городской власти. Капітальний ремонт селянського звозу стартував у травні поточного року. Впродовж кількох місяців щодня тут працювали за 30 комунальників та спецтехніка. Прокладали нову дорогу, будували каналізаційний колектор та дощоприймачі. Асфальт зробили за сучасною технологією – безшовного з'єднання плит. При будівництві проєкту зіткнулися з великими труднощами, з відсутствием ливневої каналізації, яка в проєктах Совєтського Союзу ще тут була. Прийшлося укладувати все заново. Выполнено порядка 3600 квадратов бетонного покрытия дороги, 1400 квадратов асфальтного покрытия. Окрім автошляху та комунікацій, також облаштували бордюри. Зробили пішохідну зону, яку відокремили від узвозу металевим огородженням і уклали тактильну плитку. Зараз завершують монтаж освітлення. Ми завершили повну реконструкцію крестьянського спуску, починаючи з мая місяця. Городському бюджету це обійшлося реально в круглу суму, тому що це, скажімо так, не стройка века, але це дуже серйозний інфраструктурний проєкт, 33 мільйони гривень. У нас установлено около 26 дождеприемников, 10 люков, то есть реально как бы этот объем работ мы провели и соответствующим образом мы эту проблему решили. У міськраді Дніпра кажуть, усі роботи на селянському узвозі фінішують до кінця тижня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Новий міст з огорожею, освітленням та пішохідною зоною. На Нікопольщині розпочалася реконструкція Олексіївського мосту, який обвалився ще в травні під вантажівкою. Наразі там встановлена понтонна переправа, якою автівки добираються з одного берега на інший. У службі автомобільних доріг області кажуть, реконструкцію мосту планують завершити до кінця 2020 року. Новий міст з огорожею, освітленням та пішохідною зоною. На Нікопольщині реконструюють Олексіївський міст, який обвалився під фурою навесні. А поки що водії змушені їздити понтонною переправою. Пан Валерій каже, мало не щодня стоїть у черзі. Скаржиться, аби потрапити на інший бік, доводиться чекати щонайменше півгодини. Щодня переправою переїздить майже 3000 автівок. Невдобно, невдобно. Ремонтують його зараз, він же лопається цей понтонний міст. Зимою, я не знаю, як буде їздити. Довжина мосту понад 160 метрів. Під час реконструкції на ньому встановлять огорожу, проведуть освітлення та облаштують пішохідну зону. У нас було розроблено проєкт, потім проведена експертиза проєкту, проведена демонтаж старої конструкції. І облаштування, зараз пройшло облаштування опор. Зараз у нас омонолічування йде основи, і потім будуть встановлені опори, і зверху вже буде залізобетонна конструкція встановлюватися. Будівництво триває цілодобово. На об'єкті працюють майже 40 одиниць техніки та близько 100 працівників. Тут існує понтонна переправа, так скажемо, понтонний мост, по которому нельзя перевозить тяжелі грузи. Сложность составляет то, что мы работаем на двух берегах. Чтобы работать на двух берегах одновременно или параллельно, то мы приходится перевозить технику тяжелую по другим альтернативним путям. Міст через річку Чортомлик обвалився наприкінці травня під час руху фури, вага якої значно перевищила допустиму норму. Фахівці кажуть, новий міст буде значно стійкішим. Реконструкція обійдеться у 488 мільйонів гривень. Гроші виділили з держбюджету. Роботи планують завершити вже цьогоріч. Марія Трибушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Смертельна автотроща у Дніпрі. Масштабне ДТП сталося вночі на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Калинової. Там зіткнулися 5 автівок. «Інфініті», яка проїхала на червоний, врізалася в «Хонду». Та в свою чергу зачепила ще 3 машини. В аварії загинула пасажирка «Хонди», ще 2 кермувальників в тяжкому стані ушпиталили. Подробиці жахливої ДТП – далі в сюжеті. Момент зіткнення автівок зафіксували камери зовнішнього спостереження. Автомобіль «Інфініті» вилетів на перехрестя на червоний сигнал світлофора і збив «Хонду». Та розлетілася на кілька частин. Обидві машини відкинула на перехрестя, де стояли ще 3. У результаті автотрощі одна людина померла. Жінка – пасажир автівки «Хонда», від отриманих травм померла на місці, а водій 86-го року народження отримав травми та був в тяжкому стані госпіталізований до лікарні.
Черепно-мозкових травм зазнав водій «Інфініті». Його ушпиталили до лікарні імені Мечникова. Туди ж доправили і кермувальника «Хонди». Медики кажуть, його стан вкрай тяжкий. Максим, йому 34 роки. Його врачі скорої прямо взяли возле автомобіля, з якого він вилетів. У нього множественні повреждення костей головного мозга. У нього десятки переломів. І в настоящее время он в критическом состоянии. Що стало причиною жахливої ДТП, з'ясовують правоохоронці. Зараз вони проводять експертизи, у тому числі і автотехнічні. Тим часом медики перевіряють наявність алкоголю або наркотичних речовин у крові водія «Інфініті», який спровокував автотрощу. 22-річному кермувальнику вже вручили повідомлення про підозру. Повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченої частиною 2 286 статті Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція другої частини цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Ольга Савченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Автокран ледь не пішов під землю. Пригода сталася на вулиці Шевченка у Дніпрі. Там працівники Дніпроводоканалу лагодили діряву трубу. Але вода підмила асфальт і комунальна техніка провалилася. Щоб підняти автокран, довелося викликати інший. В інциденті ніхто не постраждав. Відкрити будь-який замок без ключа. Саме цим займаються лукмайстри. Вони допоможуть, коли двері у селі раптово зачинились чи ключ від авто загубився. Про цю незвичну професію на майстер-класі дізнавались юні дніпряни. Деталі в наступному сюжеті. 11-класник Ларіон вже давно переймається власною безпекою, тому завітав на майстер-класи з лукмайстром. Поспілкувавшись з фахівцем, вирішив облаштувати вдома власну схованку із надійним замком. Завжди було цікаво про безпечність, про те, як можна обезпечити себе, своїх близьких, які замки краще поставити, як краще ними користуватися, які там можуть бути всякі підводні камні. Сергій працює лукмайстром вже 10 років. Чоловік із захопленням розповідає школярам про особливості своєї професії, які існують замки, як убезпечити свою оселю та не втрапити в халепу. Каже, головне в його роботі не лише допомагати людям вибирати замки, а й відчиняти їх у різних проблемних ситуаціях. Наприклад, коли квартира зачинена зсередини, адже в такі моменти від його професіоналізму може залежати життя людей. У мене у сусідки недавно буквально є годовалий дитина, вона вийшла бельо вішати на балкон, і дитина спокійно грався на коврику і вирішив піти до мами. І просто ручку балконної двері закрив, і мама залишилась на вулиці. Благо, що вона була з телефоном, вона визвала отця, отець приїхав, але ключом не змог відкрити вхідну двері, щоб її там спасти, а тому що було закрито на задвіжку. І виходить те, що прийшлося до задвіжку вскривати. Майстер-клас для дітей провели в освітньому холдингу Дніпра. Подібні заходи тут часто. Діти відвідують екскурсії, підприємства, спілкуються з представниками різних професій, аби краще зрозуміти, чим хочуть займатися в майбутньому та набути більше корисних навичок. Это как некая профориентация, когда дети получают реальность в отношении профессии, в отношении бизнесов, что это не просто так, оно создается, у него есть трудности, как с ними справляться и так далее. Как некая история успеха успешного человека, который может рассказать о том, как это все можно применить в своей жизни. И у детей появляется реальность в отношении происходящего в мире, да, что деньги просто так не падают с неба, да, что их необходимо зарабатывать. И можно заниматься любимым делом и получать от этого удовольствие. Найближчим часом діти познайомляться з професіями бариста та айтішника. Олександра Філь, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий». Впорядкувати рекламу та розробити дизайн-код міста. У Дніпрі створюють звіт правил, в якому прописують принципи розміщення рекламних бордів та сітілайтів. За словами головного художника Дніпра Сергія Білого, рекламу не будуть радикально прибирати, її лише упорядкують. Оголошення приберуть з пішохідних переходів та місць, де вони заважають водіям. Від вивісок звільняють також історичні та архітектурні пам'ятки. Конструкції, які загражують пам'ятники архітектури. О тому, що на перекрестках стоїть там, ну не 10, але 5-7 бордів на одному перекрестку, які просто відвлекають увагу водителів. Ну, це невірно все. Ці борди крадуть у міста його стоїмость. Мы хотим поехать и глазом отдыхать в Вену, а не... но не хотим, чтобы к нам в город приезжали с той же целью. Книжкові надходження.
Дніпропетровська обласна наукова бібліотека отримала понад 870 нових книжок. Бібліотекарі кажуть, регулярно поповнюють свої запаси, щоб задовольнити потреби читачів та потішити їх літературними новинками. Цього разу книжки різних жанрів придбали обласним коштом. Зараз їх оформлюють до книжкового фонду. Почитати нову літературу можна буде вже у грудні. Это психология, педагогика, экономика, право многозаконодательной, именно литература научно-практических комментариев. Значительную часть занимает художественная литература. В основном это произведения украинских авторов, это классика, классические произведения. Есть также современные и есть много литературы, которая зарубежных авторов переведена на украинский язык. Другий тур виборів на посаду міського голови у Дніпрі та Нікополі пройде 22 листопада. Дата проведення повторного голосування у Кривому Розі ще не визначена, розповів голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодєв. В цих містах жоден з кандидатів не набрав більш ніж 50% голосів. Отже, виборчий процес триває. Склад дільничних виборчих комісій буде новий, а от територіальні залишаються без змін. В бюлетенях під час голосування буде лише два кандидати. В Дніпрі за мерське крісло змагатимуться чинний керманич міста Борис Філатов та лідер громадської сили Загід Краснов. В Кривому Розі чинний міський голова Юрій Вілкул та кандидат від «Слуги народу» Дмитро Шевчик. Враховуючи ту кількість справ, які зараз розглядаються в Дніпропетровському окружному суді, стосовно різноманітних порушень під час виборів в Кривому Розі, то у нас є побоювання, що все ж таки вибори там відбудуться не 22 листопада, а в останній термін, як то передбачено виборчим кодексом, 3 тижні після дати офіційного закінчення оголошення результатів голосування, тобто після 6 листопада. Модерновий фасад, сучасні приміщення для тренувань, професійний інвентар та спеціальне освітлення. У Дніпрі відкрили 6-поверховий спорткомплекс на стадіоні «Олімпійські резерви». Всередині критої арени – 2 спортивні зали для занять 40 видами спорту, сучасні роздягальні, душові та тренерські. На відкритті спорткомплексу побував і наш В'ячеслав Куліш. Ось так із висоти пташиного польоту виглядає у Дніпрі новий сучасний спортивний комплекс «Олімпійські резерви». Поруч знаходиться стадіон з футбольним полем і біговими доріжками. Це справжня перлина серед спортивних об'єктів не тільки Дніпропетровщини, а й всієї країни, відзначив на відкритті критої арени міністр молоді і спорту Вадим Гуцайт. Мені дуже приємно тут знаходитися, тому що сьогодні ми відкриваємо, я вважаю, один з найкращих на сьогоднішній день таких спортивних залів. Дуже приємно, що ми будуємо спортивну інфраструктуру. Дуже приємно, що в кожній області на сьогоднішній день розвивається спорт, є реконструкція спортивних об'єктів. Модернову криту арену звели за європейськими стандартами. Тут зручно та комфортно і тренерам, і спортсменам, каже майстерка спорту з академічного веслування Анастасія Коженкова. В спорткомплексі сучасні приміщення для тренувань, професійний інвентар та спеціальне освітлення. Він абсолютно відповідає європейським стандартам. Нам, ну, от, хочу сказати, що тут дуже класно тим, що одразу виходиш, у тебе є стадіон, дорожки, хочеш біги, хочеш тренажери, все це все в одному місці, дійсно дуже класно. У спортивному комплексі 2 сучасні зали для занять 40 видами спорту. Один з них пристосований для тренувань спортсменів, які займаються дзюдо, карате та іншими видами єдиноборств. Тут виховуватимуть майбутніх чемпіонів, переконаний президент Федерації дзюдо Михайло Кошляк. Нам в першу чергу очікування – це розвиття дзюдо в цій частині міста. Це дуже важливо. Виходить, у нас тут недалеко є інтернат спортивний, є школа дзюдо 80, і тепер буде тут обласна школа. Ми тут можемо проводити Кубки України,
чемпіонат України, а також кваліфікаційні збори для тренерів і спортсменів. Головна окраса нової Олімпійської арени – великий спортивний зал на другому поверсі. 1000 квадратних метрів площі, висота приміщення 16 метрів, на підлозі спортивний паркет. Тут тренуватимуться усі – від бадмінтоністів і фехтувальників до художніх гімнасток та тенісистів. Фехтовальщики вообще фехтуют на специализированных дорожках. Они довольно дорогие, и у каждых организаторов соревнований они есть. Но, в принципе, на этом фехтовать довольно удобно, ничего не скользит. Меня все устраивает. Вы, думаю, сами здесь видели, довольно и хорошее освещение, хорошие полы, вентиляция, все отлично. И тут, честно говоря, можно проводить соревнования любого уровня. Но если говорить за настольный теннис, то тут можно проводить чемпионаты Украины, даже может быть международные турниры, видите, сколько места, сколько можно разместить, условно говоря, столов. Очень приятно, освещение хорошее, можно бегать далеко от стола и вращать мяч, где хочешь. Будівництво спортивного об'єкту тривало 3 роки. З державного і обласного бюджету на нього виділили 213 мільйонів гривень. Днями на новій арені пройдуть перші змагання. У четвер там стартує чемпіонат України з бадмінтону. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Схожі на великий гарбуз. Американське космічне агентство НАСА виявило 2 галактики незвичайної форми в процесі зіштовхування. Великі кола нагадують очі, наповнені зірками, а своєрідна усмішка – це палаючі червоні карлики. Крім того, в кожній галактиці є надмасивна чорна діра. За даними НАСА, всі великі об'єкти знаходяться навколо цих чорних дір, а помаранчевий відтінок утворений стисненим газом в результаті зіткнення галактик. Зображення було отримано за допомогою космічного телескопа «Хаббл», а самі галактики знаходяться на відстані 120 мільйонів світлових років від Землі. Астрономи запевняють, одного разу вони зіллються і утворять яскраву спіральну галактику з діаметром набагато більшим, ніж у Чумацького шляху. Хай на вашому небі сяють найяскравіші зірки. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номерами 068 123 48 54 та 063 123 48 54. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.